Обірвані лінії електромереж, проломлені дахи та гілки вагою до 300 кілограмів під ногами. І так вже 50 років. Саме стільки жителі провулку Вишневий, 22, потерпають від аварійних тополь. Таких у їхньому дворі близько десятка. Всі, кажуть люди, давно перетнули максимальну вікову межу. Тепер щодня загрожують життю кожного прохожого. Вікторія Хамаза далі. Осторожно, щоб квітка не впала на голову. Кожен вихід до магазину для подружжя Пархоменків – справжнє випробування. Бо у рідному дворі на стареньких чатує смертельна небезпека – ось ці аварійні тополі. Ідуть в магазин, люди бояться, ідуть діти в школу, оглядаються. І падають такі великі стволи, що і ніхто ніколи за 50 років ніхто не приїхав і не обрізав ці дерев'я. Починається сезон цвітіння, тут як сніг випадає, вот. І в форточки летить все. Пробиває людям дах, обриває провода повністю тут, вони лежать, приїжджають, ремонтують тоді. І це постійно. У страху вже не перший рік живе й Сергій. Його будинок прямісінько навпроти аварійних тополь. Чоловік зізнається, на його очах ці дерева вже не раз ледь не забрали чиєсь життя. Ветка, мабуть, сантиметрів 15 діаметрі, упала 50 сантиметрів, обламалася від дитини з нашої школи. Якби по дитині, її б було просто. Ветки, мабуть, такі в обхваті. Прямо як вітер був, на криші отам і лежало. Воно попровалювало все людям. Забула про спокій пані Галина. Її оселя потерпає від аварійних дерев навіть за найменшої негоди. Та сьогодні, каже жінка, ці тополі загрожують не просто будівлі, а життю всіх її мешканців. Це в случай вітра ми боїмося, бо в случай вітра, та як оце звалиться все на нас, то воно ж нас взагалі завалить до дна. Що нам робити? Оце ж зверталися вже, куди ми не зверталися, і в зелене хазяйство немає відписки у міськвиконком. Оце таку записочку прислали нам і все. Тополя. 7 штук, аварійний стан. Ну, от це приговор комісії видалений. Такий вирок ще 2 роки тому винесла цим тополям спеціальна комісія, каже головний еколог міста Володимир Гусаченко. Тоді ж їх мали ліквідувати. Причина аварійності – вікова межа. Треба підлягати видаленню. Мешканцям була направлена відповідь, і друга відповідь була направлена в суд Придніпровський, ліквідувати дану ситуацію. Причини, по якій дерева досі стоять на цьому місці, це вже хай суд поясняє. Допомогти людям пообіцяв головний комунальник міста Андрій Наумчук. Він особисто оглянув аварійні дерева. Побаченим лишився незадоволений. Буде в мене розмова з директором комунального підприємства, який оприбуткував він дерева чи не оприбуткував. Зараз з'ясуємо, і, звичайно, в такому стані дерева на цьому провулку бути не повинні. Я думаю, що найближчим часом ми, представники служби утримання будинків, зроблять необхідні дії, і аварійність цих дерев буде ліквідована. На небайдужість посадовців розраховує подружжя Пархоменків. Мріють, аби у їхньому дворі нарешті запанував спокій. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Сергій Єфімов. Віка новини.